Hello, friends! Welcome to Apple Tree Channel. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови за шкільними підручниками Apple Tree. Сьогодні ми продовжуємо цикл наших відеозанять, відеоуроків за підручником Startup 3 клас. Продовжуємо огляд першої теми. Урок 9 сьогодні. Story time. Час історії. І так, виконаємо першу вправо. Look at the pictures. Поглянь на картинки. What is this story about? And say. Про що ця історія? Скажи. So, this story is about school, is about lesson. We can see that all children are laughing at Jill. Ми бачимо, що усі діти сміються над Jill. We can see that her classmates share some things with her. Ми також бачимо, що її однокласники діляться деякими речами з нею. І бачимо, що when she came home, коли вона прийшла додому, she was angry with her brother Sam. Вона була дуже зла на свого братика Сема. Але що трапилось? Давайте з вами поцікавимося і розберемося детальніше. Для зручності перейдемо до нашої віртуальної дошки. One. Перша ситуація. Good morning, children. Let's start our maths lesson. Good morning, teacher. Put your textbooks, your copybooks, and your pencil cases on your desks. Доброго ранку, діти. Почнемо наш урок математики. Доброго ранку, вчителю. Покладіть, будь ласка, свої підручники, зошити та пенали на парти. Two. Three. Отже, ми бачимо, що на Джил усі сміються. Але в чому ж справа? Давай з тобою зараз послухаємо далі. Four. Oh, Jill, where are your textbook and your copybook? I don't know. Children, let's help Jill. Діти, Five. Давайте допоможемо Джил, Take. Говорить вчитель. О, Джил, де ж твої підручник та зошит? Не знаю. Діти, давайте допоможемо Джил. Слухаємо далі. Take this copybook, Jill. Take my pen and my pencil. Take my eraser, Jill. Thank you. Візьми цей зошит, Джил. Хлопчик говорить, візьми мою ручку та мій олівець. Дівчинка пропонує взяти ластик. Джил, звичайно, усім дякує. Але що ж трапилося? Ми вже дізнаємося, коли вона приходить додому. Вся справа в тому, що це братик Сем поклав зайві іграшки до її портфеля. Six. Sam, don't put your toys into my school bag. Don't take my books and pencil case. Oh, Jill, I'm sorry. Сем, не клади свої іграшки до мого портфелю. Не бери мої підручники та пенал. Oh, Jill, вибач, говорить Сем. Ось така цікава і водночас кумедна історія. Виконай вправу другу, listen, repeat and point. Прослухай ще раз, повтори та вкажи на відповідні ситуації, дивлячись на дані малюнки. Ну і, звичайно, виконай вправу третю, вона усна. Discuss in class. Is Jill angry or sad? Jill зла чи вона сумна? I think Jill is angry. Вона зла. Why? Because her brother takes her textbooks and pencil case. Is her brother happy or sad? А її братик щасливий чи сумний? So, her brother is sad. Because he puts his toys into Jill's school bag. Він сумний, тому що він поклав свої іграшки, кладе свої іграшки до портфеля Jill. Переходимо до нашого робочого зошиту, попрацюємо трошечки в ньому. Вправа перша. Cross the odd word out. Вичеркни зайве, викресли зайве слово. І так, у нас є слова pencil case, scissors, crayons, computer, sharpener. Усі ці предмети належать, крім комп'ютера, звичайно, до канцелярських товарів. Отже, комп'ютер зайвий.
Далі – bookcase, rubbery desk, whiteboard, chair. Rubber, звичайно, зайво, тому що bookcase, desk, whiteboard and chair – це вже меблі. Counting, art, IT, English and science. Art, IT, English, science – це є шкільними предметами. Counting – ні. Отже, counting – це зайво. Gray, crayons, orange, blue, pink. Зайве слово crayons, тому що це олівці, а gray, orange, blue, pink – це назви кольорів англійською мовою. Activity 2. Read, draw and color. Прочитай, намалюй та розфарбуй. Hello, Оленка. Привіт, Оленка. I want to tell you about my classroom. Я хочу розповісти тобі про свою класну кімнату. It's big and nice. Вона велика та гарна. There are many desks and chairs in the classroom. У класній кімнаті багато парк та стільців. The desks are blue and the chairs are yellow and gray. Парти синього або блакитного кольорів, стільці жовтого та сірого. There are two big windows in the classroom. В класній кімнаті ще необхідно домалювати два великих вікна. There is a whiteboard on the wall. На стіні має бути дошка. There is an orange bookcase with books. Стоїть ще шафа, книжкова шафа, помаранчевого кольору з книгами. There is a computer on the table of our teacher. Також на столі нашого вчителя, на парті нашого вчителя стоїть комп'ютер. I think our classroom is super. Я гадаю, що наша класна кімната чудова. Бувай, Джек. Отже, необхідно ще домалювати необхідні речі. Ну, наприклад, розфарбувати відповідним кольором стільці, домалювати вікна, дошку, розфарбувати книжкову шафу, не забувай про це. Звичайно, навести необхідно комп'ютер, який знаходиться на столі у вчителя. І коли ти це вже зробив, необхідно виконати вправу третю. Дати відповіді на питання, використовуючи текст справи другої. How many windows are there in the classroom? Скільки вікон у класній кімнаті? There are two windows in the classroom. У класній кімнаті два вікна. What color are the desks and chairs? Якого кольору парти та стільці? Дивимося. The desks are blue and the chairs are yellow and gray. Можна переписати це речення. Where is the whiteboard? Де знаходиться дошка? There is a whiteboard on the wall. A whiteboard is on the wall. Дошка на стіні. What color is the bookcase? Якого кольору книжна шафа? So, the bookcase is orange, помаранчевого кольору. That's all for today. На сьогодні це все. Thank you for watching my videos. Goodbye. See you next time. Побачимося на наступному уроці.